431-ша. Аудиторію імені академіка Льва Писаржевського відкрили урочисто у день народження видатного хіміка. За словами фахівців, за ініціативою Льва Писаржевського було створено кілька навчальних закладів у Дніпрі в 1930 році. Це видатна особистість, хімік, науковець, пейзажист. За його ініціативою, як ректора гірничого інституту, було утворено хіміко-технологічний університет, металургійну академію. Невдовзі він заснував інститут фізичної хімії, який сьогодні знаходиться у місті Київ і носить його ім'я. В аудиторії Льва Писаржевського можна було побачити його особисті речі. Дивіться, у нас тут зберігаються його записи, які він вів, книги. Це є картина, яку він сам малював, адже він захоплювався живописом. Ці всі речі зберігає наш університет та бібліотека. Серед експонатів – кишеньковий годинник вченого. У стінах університету давній прилад вимірювання часу має свою легенду. Студенти наділяють його надприродними властивостями. Друзі Льва Володимировича Писаржевського та його колеги говорили, що він був дуже пунктуальною людиною. І завжди він дивився на цей годинник. Якщо взяти цей годинник, прикласти його до вуха та порахувати до 10 і загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться. На зустрічі були присутні не лише студенти, але й успішні учні, які захоплюються хімією. Моя сім'я – хіміки, вони пов'язали своє життя частково з хімією, тому і мені це сподобалось. З 7 класу я захоплювалася хімією, цими експериментами. Я хочу пов'язати своє життя з біотехнологіями, я бачу це перспективним напрямком. Хочу допомагати людям, там знаходити якісь нові ліки. Родзинкою зустрічі стало хімічне шоу «Магія серед нас». Участь у дійстві взяла і учениця Дар'я Храмцова. Насправді хімія дуже цікава наука, яка будь-якою реакцією може захопити людину, навіть яка не цікавиться наукою. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».